Три екіпажі ДАІ наздоганяли автомобіль ВАЗ, за кермом якого був 19-річний хлопець. На перехресті вулиць Фрунзе-Київська водій перевищив швидкість, чим і зацікавив працівників дорожньо-постової служби. За інформацією начальника відділу профілактики обласного управління ДАІ Володимира Мотичка, це сталося близько 2 години ночі. Зупинився втікач сам біля Стрижавки. Він врізався в стовп. Як це було, даївці зафільмували. Його перший екіпаж ДПС зупиняв на вулиці Фрунзе, він проігнорував зупинку. Другий екіпаж зупиняв на перехресті вулиць Київська-Фрунзе. І цих два екіпажа почали переслідування. Значить, під час руху по вулиці Київська даним водієм постійно здійснювався маневр по всій проїзній частині, чим створював різні ситуації, як екіпажам ДПС, які здійснили переслідування, так і транспортним засобам, які їхали по попутньому і зустрічному напрямку. На перехресті вулиць Київська Тарногородського третім екіпажем ДПС було подано жест про зупинку, на що водій ВАЗ-2163 проігнорував дану зупинку і під час переслідування вже безпосередньо в районі автозаправочної станції співробітниками ДПС було вжито заходів щодо зупинки даного транспортного засобу. Водій шляхом зниження швидкості, один екіпаж ДПС виїхав попереду даного автомобіля, почав знижувати швидкість. Водій ВАЗ-2163 здійснив з правої полоси рух на ліву полосу. Під час даного маневру здійснив боковий удар в службовий автомобіль і після того вже втратив керованість автомобіля, виїхав на полосу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з електроопори. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій даного автомобіля отримав тілесні ушкодження і був доставлений в міську клінічну лікарню номер 2. 19-річний постраждалий внаслідок ДТП зараз знаходиться у глибокій комі. Швидка допомога його доставила в протишокову палату нашого закладу, нашої лікарні, о 1-й годині ночі. Доставили його вкрай важкому стані. І також він залишається зараз у вкрай важкому стані. Провідний діагноз – важка черепно-мозкова травма. Подробиць ми не маємо діагнозу, не маємо права розголошувати без відома хворого. Ми не робимо ніяких прогнозів, ми займаємося своєю роботою. Ми лікуємо, зараз його виводимо із того стану, в якому він, ми йому забезпечуємо роботу життєво важливих функцій. Під час перевірки даного факту було встановлено, що автомобілем ВАЗ-2163 незаконно заволоділи по адресі вулиця Київська, 18. Тому під час зупинки зрозуміло, чому водій не виконав жест інспектора ДПС про зупинку, збільшив швидкість і почав втікати. Проводиться перевірка.